Як за 3 хвилини вивчити, що таке однорідні члени речення? Дуже легко і просто. Ми маємо з вами запам'ятати, що у реченнях нам можуть траплятися слова, які виконуватимуть одну і ту ж саму синтаксичну роль, відноситимуться до одного і того ж самого члена речення і відповідатимуть на одне і те ж саме запитання. От такі слова є однорідними членами речення. Чи всі члени можуть бути однорідними? Так, всі. Однорідними можуть бути підмети, присудки, додатки, означення і обставини. А зараз, на прикладі декількох речень, ми з вами навчимося знаходити однорідні члени речення. Тож, маємо таке речення. В осінньому лісі красуються золоті берези, помаранчеві клени, малинові осики. Так, шукаємо нашу граматичну основу. Підмети, присудок. Берези, клени, осики. Що вони роблять? Красуються. Так? От беремо наші підмети. По-перше, вони всі відносяться до одного і того ж самого члена речення. Відповідають на одне і те ж саме запитання. Що? Так? І виконують одну і ту ж саму синтаксичну роль. Отже, вони будуть між собою однорідними. Маємо ще речення. Налетіла не зграя, а ціла хмара граків. Зграя і хмара. Що зробила? Налетіла. Знову ж таки, маємо однорідні підмети. Далі. Природа для людини – джерело мудрості і краси, гармонії і спокою. Природа для людини – джерело кого, чого, мудрості і краси, гармонії і спокою. Тобто мудрості, краси, гармонії і спокою – це все однорідні додатки. Відповідають на одне і те ж саме запитання, відносяться до одного і того ж самого члена речення, виконують одну і ту ж саму синтаксичну роль.